У Кривому Розі сьогодні день трауру за загиблими внаслідок ракетних ударів 12 березня. Країна-терористка вбила 5 людей. Ще півсотні отримали поранення, серед них 12 дітей. Наймолодшому немає рочку. На місцях прильотів триває розбір завалів. З обласного бюджету на допомогу постраждалим виділили 20 мільйонів гривень. Олена Мендалюк розкаже останню інформацію. По черзі лише у супроводі рятувальників людей запускають до квартири забирати вцілілі речі. Ну, так, поки документи, речі там таке, все остальне, іконки, все остальне не забрали. Поки що. Будемо питати, коли можна буде ще раз туди попасти. Наталія допомагає братові. Його помешкання на 9-му поверсі. Саме воно опинилося в епіцентрі влучання. Від оселі, розповідає жінка, лишилися тільки стіни. Ні, їм нема виправдань. Ніколи ні за що не пробачимо. У шоковому стані з вуличною кішечкою на руках біля зруйнованого будинку стоїть пані Зоя. Ви знаєте, нікуди не встигла. Віжу крик, звук, плач, стекла летять, машини, сирени. Ось це така ситуація. Я не встигла навіть зорієнтуватися. У момент ракетного удару жінка була вдома, її квартира на 7-му поверсі. Каже, тепер рідна домівка без вікон і дверей, але вона найбільше непокоїться за кішку Мусю. Шукає її прихисток. Окошечко, це у нас в під'їзді живе. І вона періодично приходить, підкармлюємо, відпочиває в квартирі. На лавці біля зруйнованого під'їзду сидить і Андрій. Чоло счесане, закутаний у ковдру, поруч кілька пакетів із речами. Це наразі все, що вдалося винести, розповідає чоловік. Його помешкання на 3-му поверсі. Коли прилетіло, був у квартирі. Від пережитого досі не відійшов. Рвануло конкретно. Російська армія запустила ракету по багатоповерхівці надвечір вівторка, коли вже більшість криворізців повернулися додому. Обірвали життя 5 людей. Ще 49 зазнали поранень, серед них 12 дітей. У тяжкому стані в реанімаціях залишається 6 потерпілих, серед них і дитина. Це політравма. Це постраждали не один орган і не одна ділянка тіла. Це постраждала така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток. Підходьте, кому на матеріальну допомогу, будь ласка. На місці влучання розгорнули штаб допомоги. Тим мешканцям, кому вибухова хвиля понівечила майно, видають плівку, ОСБ-листи та збирають заяви на відшкодування. Лише за першу добу прийняли понад 350 звернень. Сесія міської ради виділяє ці гроші, і за рахунок цієї компенсації люди зможуть встановити собі нові вікна. Все залежить від кількості вікон, їхніх розмірів і тому подібне. А це вже зруйнований дах 5-поверхівки в іншому районі Кривого Рогу. Російська армія скерувала снаряд на ще один житловий будинок. Повністю розтрощена квартира на горішньому та технічному поверхах. Рятувальники евакуювали увесь під'їзд. Проводиться розбір аварійних конструкцій, які надвисають, щоб не було аварійного обвалення. Проводиться демонтаж техетажа та плит перекриття. Ось, бачите, все вилетіло. Штори були такі плотні. Плотні там і тут. І цвіти всі їх видів. Ось, бачите, як була красота яка. А зараз бомж. Пані Валентина показує наслідки удару. В її квартирі повилітали всі вікна, а на стінах пішли тріщини. От, бачите, все вибито. От, тріщина пішла по, от, по цьому. От. У штабі з надання допомоги постраждалим кипить робота. Дівчата ледь встигають нарізати плівку. 3 вікна 10 метрів. І це пленка, вона спеціальна, вона з теплоізоляцією. Це не просто, вона не прозора. Кожен рулон 50 метрів, ну рулонів 30, це як мінімум вже пішло. Штаби працюватимуть, доки не приймуть заяву від усіх потерпілих. На місцях влучань проводять огляд і профільні комісії. Працює комісія, приїхали проєктанти, які разом з районною міською владою вирішують також з МЧС, які заходи зараз будуть прийматися першочергові для того, щоб можна було підійти та розбирати ці висячі елементи цього будинку. І після цього буде також робитися ремонт за рахунок міського бюджету. 14 березня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ворожої терористичної атаки.
З Кривого Рогу Олена Медалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.